Шостого скликання, експерт із міжнародної політики, журналіст. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю назаєм. Доброго дня. Пане Андрію, от ці перемовини до останнього моменту, сьогодні Столтенберг уже, от ми зараз бачили його виступ, публічний форум відбувається іще один паралельно у Вільнюсі, власне, із натівським самітом, і він констатував, що фінального формулювання ще немає. Яким воно може бути? Чому його досі немає? Чому така запекла боротьба за це? Яка французька позиція, французький погляд на це фінальне формулювання? Ну, насправді це добре, що зараз немає фінального формулювання гарантій Україні до вступу у НАТО. Це важлива різниця між тим, що немає рішення або обговорюється, яким буде інструмент використання тих чи інших можливостей НАТО, інструментарій використання тих чи інших рішень НАТО. Тобто зараз ведеться вже дискусія в площині найвигіднішої Україні. Тобто дискутується період, коли і яким чином, хто саме, в який спосіб буде гарантувати Україні безпеку в момент очікування Україною отримання членства в НАТО. Тобто вже не буде дискутуватися період. Ну, ПДЧ вже знято, це, ну, скажу так, 70% успіху. Зараз лишилося 30% успіху стосовно того, щоб формулювання було Україні, для України як найкраще. Що таке як найкраще формулювання гарантій безпеки НАТО? Це означає, що Україна запрошується до НАТО, отримує запрошення без «але». Просто що, запрошуємо, але. Тобто це означає, знаєте, після кожного, все, що сказано перед «але», не вважається правдою. А буде, я думаю, формулювання гарантується Україні критерії захисту і безпеки в очікуванні Україною набуття членства в НАТО. Приблизно те саме, що отримала Швеція і Фінляндія. Ну, звісно, що поки ведеться війна, поки ведуться обстріли, поки російська агресія триває в кордонах України, говорити про те, що Україна стане членом НАТО з усіма витікаючими наслідками, передчасно. Але важливий шлях вже пройдено, важливий успіх досягнуто. І, в принципі, ми можемо зараз ствердити, з приводу ПДЧ, ми можемо ствердити таким чином. Так, Україні необхідно F-16, але ми вже отримали Гаймарси. Тобто в сенсі гарантії, які дасть НАТО, це буде властиво той переламний момент забезпечення, який був переламним забезпеченням українських збройних сил, коли Україна отримала Гаймарси. Звичайно, хочеться отримати все решта. І все решта буде отримано у визначений вже членами НАТО час. І тут немає жодних, я думаю, застережень ні у керівництва НАТО, ні в Україні, ні в Офісі президента, тому що було задекларовано візит президента Зеленського, а ми знаємо, що була умова, що просто для того, аби побувати в гостях на саміті, президент України не поїде. Він поїде для того, щоб отримати той пакет гарантій, який задовільнить Україну, і, відповідно, буде запропонований НАТО. Бо питання, щоб задовільнило НАТО, тут немає такого критерію. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, якщо от зараз український міністр сказав так інсайдерську інформацію, що ПДЧ вже не актуальне для України, і Єнс Столтенберг теж констатує, а значить таке рішення фактично вже назріло, що Україна вже просунулася далі в наближенні до НАТО, і тому це варто зафіксувати в документах. Але от якщо не ПДЧ, це тоді прискорений вступ, бо якраз представники, ну, зокрема, французького сенату кажуть, що ну, і ще Франція не готова стати на позиції там Польщі, припустимо, щодо от прискореного вступу, щодо такої можливості. Як от тут, от як ви оцінюєте, ми можемо отримати формулювання, що Україна стане членом НАТО за 2 роки, чи ми можемо отримати формулювання після перемоги, і Путін буде затягувати до нескінченності війну, щоб перемога була якомога далі? Ну, дивіться, властиво, я впевнений, що саме з цього приводу точаться дискусії. Я думаю, що дискусії точаться з того приводу, властиво, як буде зроблено формулювання, що Україна вже не стане членом НАТО, але вона вже може отримати запрошення. Отримання запрошення членства, тобто підтвердження того паперу, який було скеровано, документ, який скеровано було Україною. Ми хочемо стати НАТО. Україна отримає відповіді «Так, ми також хочемо, щоб ви стали членом НАТО». Ми скасовуємо усі проблеми, які нас розділяли, тобто ПДЧ, там є кілька інших питань, які щодо узгодження стандартів, які є понад, умовно кажучи, ПДЧ. Тобто є кілька пунктів, які також Україна пройде прискореним шляхом. Але тим не менше говорити про те, що Україна стане членом НАТО через 2 роки, ну, скажімо, це ризиковне формулювання для такого потужного альянсу, яким є НАТО. Я думаю, що, можливо, перспектива буде збільшена, там, наприклад, 5 років, 3 роки, тому що... Але, в принципі, я вважаю, що не буде календарних обмежень. Буде формулювання, що Україна запрошена, Україна готова, Україна буде. Працюють механізми узгодження позицій, тобто все-таки документи стандартизації мусять пройти, і вони пройдуть. Вони зараз проходять, але вони ще не пройшли, тому навіть на це потрібен, хай мінімальний, але час. А з приводу французької позиції, в окремі представники Сенату, це, звичайно, важлива інформація щодо їхньої позиції, але головною є позиція французької держави. Французька держава її сформулювала під час візиту 3 міністрів закордонних справ Латвії, Литви і Естонії, продемонструвала, що французька позиція щодо членства України в НАТО погоджена з Балтійськими державами чи з державами Балтії. Тобто тут немає проблем, позиція Польщі співпадає з позицією Латвії, Литви, Естонії. Тому тут французька влада продемонструвала зміну позиції. Вона зумовлена дещо іншими факторами, ніж фактори прикордонних держав. Вона зумовлена тим, що керівництво Франції бачить Україну в європейській архітектурі НАТО, тобто в тому, що назвав колись Макрон автономна оборона європейської частини країн НАТО. І тут в цій автономній обороні, звичайно, Україна тільки додасть. І взагалі, вертаючись до перспектив набуття членства, про перспективу України, яким чином формулюється залучення нових країн до НАТО. Тобто це взаємне підсилення. Тобто Україна має посилити НАТО, і НАТО, відповідно, має посилити Україну. Те, що вхід України, вступ України до НАТО посилить позиції НАТО, безпеку НАТО, мобільність, потужність Збройних сил НАТО. В цьому не сумнівається ніхто, ні песимісти, ні навіть противники певні прискореного членства України в НАТО. Це дуже важливий аргумент, це дуже важлива точка. Дякую, що її фіксуєте. Пане Андрію, і ще кілька тем, звісно, французько-українських. Прямо зараз до них. Франція готує нові поставки військової допомоги Україні. Про це заявила глава МЗС Катрін Колона. Ніхто не повинен сумніватися в рішучості Парижа підтримувати Київ стільки, скільки буде необхідно, наголосила міністерка. За словами Колони, допомога, яку надає Франція, спрямована на те, щоб забезпечувати потреби, що були сформульовані Україною. Першочергово йдеться про допомогу в захисті від російської агресії, протиповітряну або протиповітряну оборону та артилерію. Так, тут Франція...